Одного разу умер чоловік. Як опинився на небі, до його підійшов старий дід. І давай показувати, де, що, як. Ідуть вони з дідом, коли ось така сила дітей, така сила, що й не зглянеш. І став чоловік придивлятися. А потім питає, а чого воно діду так, що інші дітки граються з яблучками і радуються, а інші без яблучок і гірко плачуть? Відповідає дід, котрі дітки радуються, ті щасливі, бо їхні батьки і матері терпіли їсти яблука до спаса, поки освятять. А ті ж дітки, що плачуть, не удостоїлись яблучок, бо їх родителі забули про померших діток і їли яблука до спаса. У кого дітки мерлі, не годиться їсти яблук до спаса. За це великий гріх.